Запорізька художниця Маріана Смбетян пересувається на візочку. Каже, рідко буває у бібліотеках, адже багато з них не пристосовані для людей із інвалідністю. Сюди приїхала подивитися, чи доступний для неї заклад. Тут все виконано по стандартам зручності для людей з інвалідністю. Пандус взагалі дуже зручний і ще дуже сподобається, що пандуси є різні. Окрім того, що радіус його наклону правильний, тобто ніхто не випаде з візка. І по-друге, є обмежувачі, коли буде мороз, людина на візку не впаде. І особисто мене радує те, що можна зареєструватись у бібліотеці. Якщо тут якихось книжок не буде, їх можна буде замовити, і я принаймні сьогодні планую це зробити. Для незрячих людей у бібліотеці зробили позначки шрифтом Брайля та закупили спеціальну літературу. Це українська та світова класика. Для слабозорих придбали книги з 18-м кеглем. Також є на підлозі у нас тактильні смужки, по яким вони йдуть і розпізнають. Люди, які слабозорі, вони орієнтуються по жовтій полосі, вона яскрава, і тому вони по ній теж орієнтуються. У бібліотеці налаштували систему для автоматичного відкриття дверей за допомогою сенсору, а також встановили кнопку виклику персоналу. Якщо приходить до нас користувач, він нажимає з тої сторони на кнопку визову, ми відкриваємо двері. Двері відкриваються. Перепрограмували, двері відкриваються тактильно. Це перша інклюзивна бібліотека у Запоріжжі, каже директорка комунальної установи «Міська публічна бібліотечна система Запоріжжя» Ірина Лень. Ця бібліотека є особливою, тому що в її проєкті передбачено усі вимоги архітектурної доступності, безбар'єрності для будь-якої категорії користувачів. Переосмислений простір бібліотеки, тут декілька цікавих зон, зона каворгінгу, зона відпочинку, дитячий ігрорум, кукольний театр. Ми передусім працювали з нашими бібліотекарями, щоб вони мали змогу працювати з будь-якою категорією людей з особливими потребами, і з дітками, і з дорослими. Тому ми влаштували деякі круглі столи, тренінги з психологами. Відтворювали повністю ремонт, не тільки її переробляли під інклюзивність. Минулого року ми почали, мені здається, влітку, порядка 2-300 мільйонів гривень на повний капітальний ремонт з мебелью. Це з міського бюджету, так? Так, звісно. Під час воєнного стану бібліотека працюватиме з 9:30 ранку до 16 години дня з вівторка по суботу. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.